тут народилася. Тут народилася моя мама, бабуся, жила прабабуся. У мене було вчора. У мене зараз є сьогодні. От я йду і радію. У мене на кожному кутку спогади. Вони мене зараз гріють. І дай Бог у мене, усіх киян і України, все буде добре. Все у нас есть, все мы чем обеспечены. Тепло, вода, свет, все есть. Так что грех жаловаться в этом плане. Ну, конечно, то, что мы ограничены во всем. И вообще то, что идет война, это вообще психологически ужасно. Ну, физически как-то держимся. Прийшли декілька людей і попросили каву. Ми взагалі відкривались раніше з 12 годин. У 8 годин вони попросили каву, і вони таким поглядом дивилися, що не можна було їм відмовити. І після них іще люди прийшли, і ми бачили, що час людей поїхало, час людей залишилось, і так як все закрито, потрібно хоч якусь маленьку надію давати.